католики відзначили одне з найбільших християнських свят. На святкове великоднє богослужіння зібралися і дорослі, і малі. Пані Маріанна до свята Воскресіння сама пекла Пасху, як, власне, і щороку. Каже, кошик скромний, але є все згідно традицій. Нічого зайвого, адже головне – це віра та любов до ближнього. Коли Христос свою ціль, на що народився, він оце довів людей, спас, показав добро, як треба бути доброму і милосердному, як треба любити всіх не від національності і від кольору шкіри або від багатства, від грошей, незалежно, всіх любити. Фактично, католицьке свято нічим суттєво не відрізняється від православного. Різниця у датах пов'язана з різницею в юліанському та григоріанському календарях. Традиції такі ж. Святкування починається зі Страсної суботи, а самому святу передує 40-денний піст. В кошику традиційні продукти – паска, сир, обов'язково шовдар та вино. Вино у мене там, ковбаска, шовдар, грудка і яйця. Є піст, звичайно. Дотримувалася в середу і п'ятниці, чесно признаюсь, тільки в середу і п'ятниці, але дуже гарне свято, Боже, таке радісне. Після великоднього богослужіння та освячення святкових кошиків традиція одна. Хочі ж додому на урочисту трапезу. Освячення всі збираються разом за столом великоднім. Тож вітаємо вірян-католиків із Великоднем. Христос воскрес, воістину воскрес!